Куття для бійців. Тернопільські волонтерки придумали, як потішити військових на святий вечір. Маючи досвід виготовлення сухих борщів та печива для вояків, дівчата вирішили відправити на Донбас набори з кутею та узваром. Світлана Павук, розлогіше. Дівчата місяць експериментували з приготуванням сухої куті. Спочатку пробували пшеницю варити, потім сушити. Але зрозуміли, що метод сухих борщів для виготовлення куті не підходить. Тому винайшли інший, простіший. Зварили кутю стандартну, вона вистояла. Правда, перед тим, як пакувати, вона мусить бути повністю холодна. Без цукру, без солі, щоб вона була просто прісна. Потім 3 кілограми звареної товченої пшениці фасують в одну вакуумну упаковку. Нас питалися, чи можна давати, чи ви даєте все в один пакет і вакуумуєте там кутя, мак, мед, горіхи, цукор. Ні, кутю окремо вакуумуємо. Вона в такому вигляді може зберігатись до 2 місяців. Рецепт куті традиційний для Галичини. До неї додають мед, горіхи, родзинки, мак та цукор. 100 грам ізюму, 100 грам горішків і кладемо 150 грам меду і 300 грам цукру. І ще пакуночок з перемеленим маком. Усе це складають в окремий пакет, де вже є запакована варена пшениця. Бійцям лише залишається залити такий набір 3 літрами окропу. До кожного набору вкладають інструкцію з приготування. Внизу важлива примітка – побажання усім воякам повернутися живими. Ми завжди будемо підтримувати вас стільки, скільки цього буде потрібно. Ми в тилу, але ми воюємо разом з вами. Та чекайте нашу кутю. До куті волонтерки, що готують бійцям вітамінні набори для польового узвару. Ми ще додамо чорносиву. Таких наборів різдвяної куті для наших захисників тернополянки планують зробити більше 200. Вони закликають усіх українок долучитися до акції. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор 2+2.